Сумські флорболісти вийшли до плей-офф. У Запоріжжі команда «Ворони» відіграла третій тур чемпіонату України серед юніорів до 12 років. У групі «С» вони перемогли Мелітополь 3-1 та Запоріжжя 5-1, пройшовши до 1/8 фіналу. Програли сумчани у фіналі команді з Дніпрорудного 5-2. Ці два колективи виходять у плей-офф, який відбудеться 22 квітня. Там зустрінуться найсильніші команди Східної та Західної конференції. Серед 16-річних спортсменів «Ворони» також стали другими, але у фінальну частину чемпіонату не потрапили. А цими вихідними за путівку до фіналу у Вінниці боротимуться команди першої ліги. З них і найстарший колектив сумських «Воронів».